Коти заполонили світ та наші серця. Їх обирають мерами, вони працюють дипломатами, бібліотекарями і водять екскурсії музеями. Ізраїльська кішка Міці завідує цілою залізничною станцією. 2 роки тому вона з'явилася тут ще кошеням і відразу обійняла керівну посаду. Пухнаста слідкує, щоб ніхто не їздив зайцем. Пасажири обожнюють Міці, приносять їжу, речі, іграшки. Залюбки фотографуються та знімають відео. Коти – це гангстери тваринного світу.